Справа в тому, що ми стоїмо перед фактом необхідності реакції на суспільні запити. Суспільний запит, суспільна потреба у захисті суспільної моралі є очевидною. Українське суспільство претендує на те, щоб держава щось зробила. Це перша теза. Друга теза. На сьогоднішній день в українському законодавстві, в принципі, передбачено юридична відповідальність за порушення законодавства про захист суспільної моралі. Це і питання, які кримінальний кодекс, кримінальна відповідальність за поширення інформаційної продукції, що містить національну релігійну ворожнечу, пропаганду національної релігійної ворожнечі, і поширення порнографії. І можна говорити про те, що і адміністративні норми передбачають певні норми відповідальності за порушення законодавства про захист суспільної моралі. Разом з тим, інститут юридичної відповідальності, ну, я би не сказав, що він працює як домоклів меч, і може в цьому і є певний позитив. Але питання рівності всіх перед законом, питання вибіркового застосування інституту юридичної відповідальності до порушень норм суспільної моралі суб'єктами, які творять, розповсюджують інформаційну продукцію, або навіть споживачами, які перешкоджають розповсюдженню інформаційної продукції. Питання недопущення цензури, як одне із гасел, яке взяла собі Національна експертна комісія ще в 2008 році, залишаються питаннями, на які треба давати відповідь. І мені здається, що у такому контексті постановка питання про морально-етичні стандарти медіапродукції з одного боку, а з другого боку інститут юридичної відповідальності є абсолютно обґрунтовані і дочасні. Тому я хотів би сьогодні подякувати вам всім, зразу тут уже на початку, за те, що ви знайшли можливим відкласти свої справи і прийти на цю дискусію, на це обговорення, бо я бачу тут багато визначних людей, авторів підручників, авторів багатьох публікацій, докторів, професорів, кандидатів юридичних наук, доцентів, визначних діячів мистецтва, представників правоохоронних органів. Мені здається, що ми вже, в принципі, давно не мали такого розмаїття представництва суспільної думки різних верств українського соціуму. Я схильний вважати, що користуючись термінами соціологічних досліджень, або то соціології права, чи просто загальної соціології, свого роду ця наша вибірка, група експертна, на мою думку, може представляти суспільну думку України у цілому. Бо є присутні всі сфери представлені всі сфери практично суспільного життя, яке продукує, розповсюджується і причетне до контролю, до всіх сфер діяльності у, вибачте, вийшла тавтологія, до всіх видів діяльності в інформаційній сфері. Тому я свій короткий виступ на цьому закінчую. Запрошую до слова Володимира Григоровича Пилипчука, директора Науково-дослідного інституту інформатики і права Національної академії правових наук України. А за ним будемо просити до слова пана Олександра Децика, генерального директора Українського національного інформаційного агентства «Укрінформ», а потім почнемо роботу першої секції. Будь ласка, Володимир Олексійович. Вітаю всіх, пані і панове. Радий бачити за таке велике представництво сьогодні на нашому круглому столі. Вважаю, що може бути відбутись у нас цікава дискусія і розмова щодо проблематики, яка, мабуть, хвилює всіх присутніх у цьому залі, і не тільки. Насамперед, я хотів би сказати, що нещодавно ми проводили круглий стіл щодо інформаційних ресурсів в бібліотеці Вернадського Національної академії наук, і там пан Олександр зробив чудову презентацію якраз «Укрінформу». І тоді мова йшла про те, що ми продовжимо цю роботу якраз на площадці «Укрінформу», для того, що це дійсно є багато спільних проблем, які треба обговорити в широкому загалі і спільно шукати якихось конкретних кроків до вирішення тих чи інших проблем.
Стосовно нашої сьогоднішньої дискусії, я хотів би зосередити увагу на деяких аспектах. Перше, безумовно, усі присутні, мабуть, поділяють точку зору про те, що є конституційні права громадян України у сфері інформації, з питань, зокрема, доступу до інформаційних ресурсів, питань свободи слова і так далі. Є відповідні потреби і права суспільства у цій сфері. Безумовно, що ці права мають додержуватись і відстоюватись відповідно громадянським суспільством. Водночас, всі також розуміють чудово, що в умовах глобалізації відбуваються досить непрості процеси, пов'язані в тому числі з питаннями протистояння між культурами, цивілізаціями, і інформаційна сфера досить часто використовується досить активно у цій боротьбі, і, зокрема, ті чи інші форми методи інформаційного впливу. В контексті цього виникає ще одна проблема, яка стосується медіа, впливаючи впливів глобальних інформаційних мереж на людину, на свідомість людини, у тому числі на питання, які стосуються чи створюють реальні загрози здоров'ю та життю людини. Ну, наприклад, були відомі події по Черкасам. Пан Володимир давав колись інтерв'ю недавно на цю тему. Вони теж підтверджують оці всі питання, що вони не віртуальні, а абсолютно реальні. І у зв'язку з цим виникає ще декілька ключових питань. Перше, чи наскільки адекватною є до цих всіх процесів сучасна державна інформаційна політика, чи потребує вона коригування, чи ні. І, безумовно, наскільки адекватною є той набір юридичних засобів, які будуть або сприяти, або забезпечувати застереження виникнення цих загроз на нашій території з урахуванням нашої багатовікової культури, традицій, цінностей, які, безумовно, ми маємо охороняти. Тому, шановні колеги, я закликаю всіх до відвертої дискусії. Маю надію, що спільно можемо напрацювати певні підходи, бачення, погляди. І взагалі будь-який обмін думка, він завжди корисний і може призвести до подальшого спільного розвитку. Дякую за увагу. Дякую. Запрошуємо до слова пана Децика. Наступною може виступати вже в рамках роботи першої секції Людмила Гридковець. Будь ласка. Шановні члени президії, шановні колеги, шановні запрошені учасники круглого столу, для мене велика честь бути присутнім на такому почесному зібранні і представляти бачення Національного інформаційного агентства тих питань, які, власне, зараз будуть обговорюватися. Уже було сказано про те, що перші такі спроби ми зробили під час круглого столу в бібліотеці Вернадського. І там було запропоновано ряд для розгляду ряд термінів, про які я сьогодні скажу, і які потребують визначення для того, щоб ми розуміли всі, про що йде мова. Да? Оскільки існує безліч визначень і трактувань поняття інформація, хтось приймає одне, хтось інше, да? Вже починаючи, виходячи з цього, вже маємо дійти до якоїсь спільної точки зору, про що ми розмовляємо. Але, незважаючи на це, хотів би звернути увагу, що у мене доповідь буде сконцентрована все-таки на Національному інформаційному агентстві, на «Укрінформ». І трохи переходячи до виступу, хотів би зазначити, що за останні два роки ми сконцентрувалися на розвитку власного інформаційного ресурсу, сайту, так називаємо, на всілякому просуванні його в мережі, на збільшенню інтересу до нього читачів, оскільки це, виходячи з наших статутних завдань, прямий спосіб донесення інформації про діяльність органів влади і про взагалі про події суспільно-політичного характеру в країні нашій, як такої. І от розвиваючи сайт, розвиваючи подачу інформації на ньому, відкриваючи на ньому інформацію, ми відзначили для себе нічого нового, але цікавий момент, що якщо ми хочемо, щоб він був відвідуваний, якщо був би до нього інтерес читачів, там має бути інформація різнопланова, але користується нагодою, популярністю, в кавичках, набирає переглядів більшу, та інформація, яка, відверто кажучи, ну, доволі
неоднозначна з точки зору загальної моралі. Да? Тобто, ну, простіше кажучи, у нас кримінал набирає велику більшу кількість переглядів. Нам би хотілося, щоб та інформація, яка стосується культури або духовності, або питання якоїсь суспільного характеру, розвитку суспільства набирала, визвала інтерес. Але тим не менш набирає, ну, маємо те, що маємо, інформація такого характеру користується кримінального або якоїсь провокаційного, користується більшим попитом і на неї більше зважає аудиторія. Як російськомовно, так і україномовно. Ще до того у нас і німецько, іспано і англомовні версії, але вони трохи відмінні від основних двох України і російськомовні. Тому ні для кого не буде секретом, що наш сегмент, український сегмент всесвітньої мережі у нас двомовний. Він трохи відрізняється, як на мою думку, від, на мій погляд, від інших українсько-російська аудиторії російської і української мови. Але загальні тенденції для них характерні ті самі. Да? Тобто якісь, може, і не варті того події, знову ж таки, одіозного характеру, вони завжди користуються інтересом. Тому, переходячи до цього всього, чому це так виникло? Да? Ну, мені здається, що тому, що так називаємо через так званий існуючий в інтернеті ефект відсутності гальм. Тормозов, без тормозов. Це ми таке видумали у себе в агенції, але, власне, хочу запропонувати, ну, як один із варіантів, ви розумієте, про що я кажу. Да? Тобто людина, яка перебуває, немає діалогу прямого, немає можливості такого діалогу, як у нас з вами, дивлячись один одному вічі, про щось вести розмову, щось обговорювати. А тут все-таки людина не має контролю з боку суспільства, а повністю відкрита для таких негативних проявів його. І він може призвести до деформації традиційних суспільних схем. Ну, що власне, інколи буває, можемо наводити такі приклади. Події, які відбуваються в інтернеті, всі ці позитивні моменти, всі ті гарні можливості для розвитку, для підтримки, для формування якихось ідей, для обміну думками, вони перекриваються в цьому засобі комунікації, способі всій можливості для комунікації іншими, альтернативними і прямо протилежними явищами. І ми і далі будемо, як би ми не визначилися, можемо, звичайно, от на круглому столі в Академії Держуправління інформаційне суспільство, яке було на минулому тижні, була запропонована точка, ну, пропозиція, знову ж таки, визначитися, сформувати основні підходи у суспільства, у представників держави, у представників медіа, критерії, які є прийнятними, а які є неприйнятними. Якимись існує безліч можливостей або схем функціонування інтернету в різних країнах. Наприклад, у Китайській Народній Республіці він доволі жорстко регульований. Да? Він доволі відкритий у Сполучених Штатах Америки. Він частково регульований в Російській Федерації. Кожна країна вибирає для себе якісь можливості впливу. Але як би там не було, у нас була остання інформація в п'ятницю, якщо я не помиляюсь, про те, що біля там десятки тисяч сайтів Китайської Народної Республіки в Китаї, простіше кажучи, були закриті через те, що на них була виявлена інформація якогось компрометуючого характеру, просто простіше кажучи, якогось порнографічного характеру. Да? Тобто, як би держава не боролася з цим всім, але все одно тут відсутність певних кордонів, анонімність і легкодоступність та змінюваність інформації, тобто це не газета, коли не друкували, вона там зберігається, а можливість її постійно змінювати, всі ці плюси цього середовища, вони і не дозволяють застосовувати якісь жорсткі заходи впливу на неї. Я не кажу, це добре чи погано, не беру судити про це все, про це все маємо сказати ми самі, визначити якісь критерії доступності чи недоступності тієї чи іншої інформації, того чи іншого контенту на конкретному ресурсі чи загалом. Ми знаємо, що останнім часом держава приділяє багато цьому уваги, особливо звернула увагу на захищеність нашого молодого покоління, можливості захисту їх від в мережі, від якогось негативного контенту. Але все одно більше слів, а мало практики. От я, виходячи з того всього, бачу там тільки дві-три можливості. Це
якісь ліцензійні програми, які, власне, дорого коштують, які змусити встановлювати на якісь засоби зв'язку їх виробників для того, щоб вони перескажали можливості доступу до якогось негативного контенту. Або, власне, суспільна думка. Якщо суспільство визначиться з критеріями, да, що добре, що погано, то тоді буде можливість саморегулювання цієї сфери. Але, знову ж таки, для того, щоб суспільство визначалося, як би там не було, зараз маємо протилежний ефект. Той термін тролінг, напевно, чули про це, або там кібербулінг, вони вже переходять в політику. Тобто інтернет вже має вплив на наше суспільне життя. Ми чули у зв'язку з останніми подіями 18 квітня, тут недалеко тут від нас, про такий термін як тролінг. Да? Там люди на БТРах, це був певний тролінг нинішньої опозиції. Ну, просто, може, чули з випусків новин. Журналісти це вже активно використовують цей термін, і він походить, власне, з всесвітньої мережі. Це спосіб поведінки в всесвітній мережі. Нагадаю просто, існує декілька трактувань цього терміну, він походить, звичайно ж таки, з англійського, оскільки це домінуюча мова в цьому засобі комунікації. Да, це просто якісь відгуки негативного характеру під конкретним якимось фактом або подією, які постійно повторюються і таким чином впливають на свідомість. Маємо це, маємо виробити ставлення до цього всього. Тобто, з одного боку, свобода висловлювань повна, виходячи з анонімності, навіть не вказуючи власне ім'я. А з іншого боку, всі дозволені, да, і якісь коментарі образливого характеру, змісту, які можуть вплинути негативно на конкретну людину. От у нас є такий продукт в Укрінформі, за останній рік-півтора ми його запровадили. Це називається міністерські блоги, блоги міністрів. Доступ на них можливий через сайт Кабінету міністрів. Да, заходите туди блоги. Це площадка, власне, блоги для того, щоб вести діалог суспільний з громадою, піднімати, вказувати на якісь питання, які потребують суспільної уваги, та отримати на це певну точку зору. Як він працює чи не працює, може скласти самі враження, як на мене, то мав би працювати краще, але це залежить не від Укрінформу, а від наших міністрів. Да. От, щось я не те сказав, напевно. Але тим не менш діалогу не виходить, тому що виходить однобока якась, якщо побачили, що є реакція міністра, давайте щиро визнавати це все. Якщо є реакція міністра на якийсь конкретний факт, ми маємо перетворення цього міністру в там, пункт звернення громадян. Народ масово починає писати йому скарги на тих чи інших людей, тим самим намагаючись достукатися до цього міністра. Я не знаю, це добре чи погано, але це, власне, таке є. Це те, що ми зіткнулися за останній час, коли активно почали нарощувати свою присутність в всесвітній інтернет-мережі. І ще один такий цікавий факт, тобто я хотів би, щоб ми зафіксували, да, що можемо, про що ми будемо казати? Про інформацію як таку, про трактування, про визначення всесвітньої мережі. І знову ж таки, виходячи з того круглого столу, який у нас був в бібліотеці Вернадського, дивіться, скільки у нас юридичні терміни є певні трактування, але знову ж таки, навіть в цих юридичних термінах зустрічається протиріччя. Той самий сайт, що це таке, да, слово іноземного походження. Що таке блог, що таке веб-портал і так далі, і тому подібне. Що таке соціальна мережа і, власне, як до цього всього ставитися. Конкретних трактувань немає і законодавець тут, виходячи з особливості нашої держави, може не встигати за тими змінами, які постійно з'являються на ринку інформаційної продукції доступу до інформації. Да? Тобто на ринку планшетів, мобільних телефонів і таке інше. Дивіться, що, на що ми ще звернули увагу, коли почали пропрацьовувати ці всі питання. Додержання норм суспільної моралі в цій мережі не стосується власне території України і виключно України. Да? Вона тенденція, вона проблема, яка характерна для всієї мережі як такої. Ми кажемо про Китай, ми кажемо про Росію, про Сполучені Штати, які так чи інакше намагаються впливати на це все. Навіть у Сполучених Штатах, найбільш відкритому інформаційному суспільстві і суспільстві, яке породило всесвітню інтернет, власне, да? Навіть там існують спроби впливу держави на ті чи інші сегменти. Вони віддають все-таки перевагу саморегуляції або можливості впливу громадськості на ту чи інший ресурс. Але і там намагаються якось протидіяти незаконному контексту, вплоть до того, до кримінальних покарань там, за порнографію, це саме простіше. А зараз дивіться, що відбувається. Зараз відбувається збільшення впливу інтернету на суспільство, на свідомість,
на громадян, і це таким чином ставить іще перед державою, як організація, яка створена на базі суспільного договору, да, між всіма людьми, які тут живуть, можливості контролю за негативними проявами по відношенню до конкретної держави, як такої. Ну, ще таке питання національної безпеки. Ми бачимо, що це не обмежується виключно Україною, характерно для всіх держав, де розвивається цей спосіб зв'язку чи цей спосіб комунікації. І ще, от мені, коли почали розбиратися разом в агентстві тут з цими всіми питаннями, ми звернули увагу на такі важливі моменти, як відсутність у законодавства України критеріїв недопустимості негативних впливів на свідомість читальської, глядальської та слухацької аудиторії. Дивіться, що у нас відбувається. У нас взагалі відсутні механізми кримінально-правового забезпечення свідомості індивідів та суспільної свідомості від аморальних та антитипових впливів. Особливо, якщо це брати, ну, можна брати всі засоби масової інформації, якщо включити там один-два наших самих рейтингових центральних каналів і подивитися там новини, ми бачимо там відсотків на 50 спочатку йде кримінал з жутким потоком, і це, власне, також впливає на свідомість. Ми обмежуємося, не беремо цей сегмент, ми беремо інтернет, і тут немає взагалі уявлення про таке, про можливості негативного впливу інформації і захисту від цього всього у нашому суспільстві, в українському суспільстві. Далі. Вітчизняне законодавство більш, і це правда, більш орієнтовано на забезпечення діяльності ЗМІ, журналістів. Я не кажу, що це погано, це добре, і над цим потрібно ще працювати, оскільки бачимо, виходячи з останніх подій, що недостатньо захищені журналісти, чи немає якихось більш жорстких засобів впливу на тих, хто і порушує їхню цю наше право на інформацію, або перешкоджає їм в роботі. Але більш орієнтовано на цей сегмент, при цьому повністю нехтує забезпеченням безпеки свідомості населення від негативних медіавпливів. Да? Тобто у нас не йде мова про те, що медіа можуть негативно впливати на суспільну свідомість. Я прошу не путати це, знову ж таки, з цензурою або з можливості впливу на самих медіа, а я закликаю до діалогу між громадськими організаціями, представниками професійних кіл та, власне, громадою, державою, стосовно цих самих питань, як ми можемо убезпечити наших один одного від цих негативних проявів, оскільки кожен день з ними стикаємося, і в тому числі в медіа. Ну і, звичайно, ініціативи держави з боку регулювання в тому чи іншому сегменті – це доволі болюче, спорне, політизоване питання, особливо для нашої країни. Тому не буду як представник з одного боку держави, з іншого боку представник професійних кіл давати цьому всьому оцінку, що є у нас зараз, да, то ви всі професіонали зможете самі сформувати або висказати свою точку зору стосовно цього всього. Але з урахуванням того, що у нас ще формується громадянське суспільство, що у нас молода демократія, що у нас країна ще тільки починає, навіть ще до кінця не визначилася з основними критеріями свого розвитку та підходами, баченням свого подальшого майбутнього, да, нам потрібно вже зараз думати про те, як ми будемо ставитися до таких проявів, в тому числі негативного контексту, не тільки в інтернеті, а загалом. Да, як ми будемо розвивати це суспільство. І такий діалог на базі Укрінформу в тому числі має сприяти цьому всьому. Мені здається, що саморегуляція та можливість впливу саме громади, а не держави, на цей унікальний інструмент для спілкування, на інтернет, на соцсвітню мережу, на інформацію в цьому сегменті медіа буде найкращим, да, для нашої країни. Але тут мають бути чіткі критерії ставлення до тієї чи іншого поняття, до тієї чи іншої інформації. І, власне, закликаю до такого діалогу. Готовий вислухати ваші думки стосовно цього. Дякую.